формула для артерій нижньої кінцівки. Вона складається з абревіатур, які позначають кожну артерію. Враховуються лише гілки першого порядку. Тобто, наприклад, пальцеві артерії стопи не враховуються. Внизу формули видно власне рівняння, яке показує, чому дорівнює ця формула. Кожна з крупних артерій, і в дужках показані, які гілки від неї відходять, і в якій кількості. Артерія femoralis, як відомо, це продовження артерія іліака екстерна. Вона складається з одної артерія epigastrica superficialis, одної артерія circumflexa ili superficialis, а також одної артерія pudenda externa superficialis і одної profunda. А також найкрупніша гілка стегнової артерії – це артерія femoralis profunda. Це єдиний випадок, де я вказав про вторинні гілки. Отже, від артерії femoralis profunda відходять артерії circumflexa femoris lateralis et medialis, а також відходять три артерії perforantes. І остання гілка, яка входить до складу стегнової артерії, це артерія descendens genu. Далі я показав уже перехід до наступної артерії, хоча це і продовження артерії femoralis, але все ж таки це вже артерія попліта, яка локалізується в підколінній ямці. Отже, до складу артерія попліта входять одна артерія superior lateralis genu і одноіменна присередня артерія, тобто артерія superior medialis genu, артерія inferior lateralis genu, et inferior medialis genu, і також артерія media genus, артерія tibialis anterior. Отже, від неї будуть відходити такі гілки, як артерія recurrens tibialis anterior et posterior, артерія malleolaris anterior medialis et lateralis. Так, medialis et lateralis. Далі вона продовжується в артерія dorsalis pedis, звідки буде відходити одна артерія tarsalis lateralis, і від двох до трьох артерія tarsalis medialis. Але тут зображено тільки дві, але може бути і три. Я вказав максимальну кількість. Також буде відходити артерія arcuata і артерія plantaris profunda. А також артерія metacarpalis dorsalis prima. Артерія tibialis posterior є, власне, продовженням артерія poplitea. Від неї відходять ramus circumflex fibularis, також, власне, артерія fibularis, артерія nutriens tibiae, ramus malleolaris medialis, артерія plantaris lateralis і medialis. Ну, medialis – це, власне, продовження цієї артерії. Якщо порахувати суто числа з цієї формули, то виходить 32. Але це число може коливатися. Може вийти як і 34, так і 35, в залежності від варіації. На цьому у мене все. Дякую за увагу.